До вашої уваги евакуаторна платформа Pragmatec на базі автомобіля Renault Master. В даному випадку це в нас дубль кабіна. Довжина платформи 4,30, ширина 2,10. Зверху платформа зашита алюмінієвим перфорованим листом. Подрамник іде оцинкований, виготовлений із гнутих швілерів. Труби тут майже не використані. Тут у нас кругом іде швілерки для того, щоб максимально полегшити конструкцію. Висока трапеція, на трапеції зверху ліхтарі для освітлення в темну пору, щоб можна було вантажитись зручно. За кабіною фаркоп і розеточка на 13 контактів, лебідка опущена нижче рівня підлоги. По ліву сторону у нас іде скриня клієнтська з машини, велозахист. Світлотехніка поставлена діодна. Задні комплексні ліхтарі йдуть з автомобіля. Підсвітку номера так само використали в даному випадку з автомобіля. Встановлений клієнтський фаркоп на два болта. Місце підкріплення запасочки. Запаска може кріпитись штатно на штатному кронштейні. Можна ставити позаду під трапами. Таким чином її легше можна буде і доставати, і класти назад на місце. Стандартне рішення вже є захист від вискакування трапів під час навантаження. По праву сторону велозахист в передній частині і ще одна скриня. Йдемо подушки. Ось так це виглядає. Вага в зборі такої платформи буде приблизно 400 кг. Це вже із трапами. Платформи Pragmatec. Замовляйте.